продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політолог Андрій Меселюк. Доброго вечора. Та доктор політичних наук Ігор Петренко. Вітаємо. Найближчим часом говоримо про таке. Всіх на всіх можуть обміняти уже цього місяця. Підсумки зустрічі у Мінську. Деокупація свідомості. У тестовому режимі запустили телеканал «Дім» для Донбасу. Постом потрібно вбивати не себе, а свої пристрасті. Предстоятель Української православної церкви – митрополит Онуфрій. Земля, уряд та звіт правоохоронців – такі питання порядку денного Верховної Ради на найближчі тижні. Про це заявив спікер парламенту Дмитро Разумков. Цей тиждень буде насичений подіями, ми вже їх бачимо. Я розумію, що з одного боку ми будемо знаходитись в розгляді питання законопроекту 2178-10, так звана земельна реформа. І паралельно з цим я хотів би ще раз зазначити, що на середу, на 4 березня, президент держави звернувся з проханням до Верховної Ради України скликати позачергове засідання Верховної Ради України. У середу, 4 березня, окрім питання проведення багатонаціональних військових навчань на території України, парламент має розглянути питання про Кабінет міністрів та діяльність правоохоронних органів. Але головною причиною позапланових зборів під куполом можуть стати кадрові ротації в уряді. За інформацією ЗМІ, відправити у відставку можуть 4 міністрів. Мова йде про очільників МЗФ, МОЗу, Мінсоцполітики та віце-прем'єра з питань промисловості. Серйозну розмову під час позачергового засідання парламенту з керівництвом НАБУ, Офісу Генпрокурора МВС та САП анонсував заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Він також заявив про накопичені претензії до Кабінету міністрів. Як так сталося, що курс, який обрала 73% населення, і потім підтвердило дуже великою підтримкою на парламентських виборах, це правильний курс. І довіра до президента зберігається, і довіра до цього курсу зберігається. Але по факту в кишенях люди не відчувають це, в платіжках люди не відчувають це, в системних реформах люди не відчувають це. З огляду тим більше на ту ситуацію безпекову, яка зараз в світі насувається з коронавірусом і з можливою фінансовою кризою, нам точно треба переглядати системно, інституційно, що має робити уряд. Він має перетворитися на такий штаб своєрідний по усуненню цих загроз. Пане Ігоре, як так сталося, що, вибачаюся, чутки про відставку прем'єр-міністра прокоментував сьогодні сам Олексій Гончарук? Я жодних заяв станом на цю хвилину не писав, також багато знаю, чув. Очевидно, у нас будуть з цього приводу консультації і з президентом, і з парламентом. Станом на сьогодні я більше нічого коментувати не хочу. Пане Ігоре, власне, як так сталося, що не відбулося накопичення негативу цим урядом? І так виходить, що пан прем'єр-міністр, який ще донедавна досить успішно розвивав кар'єру в якості масовки на телешоу, може стати прем'єр-міністром з найкоротшим розміром каденції? Ну, насправді негативу вже накопичилося досить багато, дуже багато. Ну, земельна ж реформа він не прийняв до сих пір. А це, мабуть, основний негатив, напевно? Ні, чому? Не обов'язково. Там багато запитань. Якщо ми беремо, наприклад, вересня був указ президента, де були визначені пріоритети для роботи уряду, рекомендації фактично, то дуже багато з них не були реалізовані. Сюди можна ще і гральний бізнес віднести, сюди можемо віднести і питання надходжень до бюджету, сюди можемо віднести і збільшення кількості заборгованості за оплату комунальних послуг. Феєрію в Нових Санжарах? Так, да, там єдиний, хто більш себе менш проявив, це був Аваков позитивно, ну всі інші, звичайно, що показали певну свою інституційну неспроможність вирішувати такі складні питання. Тому, в принципі, досить багато негативу вже накопичилося, і, в принципі, за останню соціологію теж подивитися, динаміка досить негативна. Тому, в принципі, є логічно, щоб змінити, але, знову ж таки, є проблема. Декілька. Перше, що в нас немає заяви нашого прем'єр-міністра на те, що він подає відставку. Перша заява, яку він писав, вона була написана на ім'я президента.
ну, з тих людей, якими я спілкуюся, які говорили, що її безпосередньо бачать. Тобто вона є нікчемною. Да? Тобто, якщо говорять про те, що от Зеленський може взяти ту заяву попередню, передати її в парламент і таким чином проголосувати. Так, не може теж не було заяви. Не може. Вона була типу, написана, але свідомо була написана помилково не лише за належністю відправлена, тобто не за неналежністю, але і в самій шапці там були відповідні допущені помилки. Зараз ми бачимо, що він теж говорить про те, що він її не писав, ну, очевидно, не дуже хоче її писати. Тому, скоріше за все, в середу про зміну прем'єр-міністра не буде йти мов. Ну, або якщо, звичайно, за цей короткий проміжок часу, зокрема і завтра, думаю, будуть гарячі там дискусії на фракції, зокрема, коли буде збиратися президент, кажуть, будуть присутні, вони зможуть якісь знайти важелі на нього впливу. Але зараз ми бачимо, що він хоче йти традицією багатьох українських прем'єр-міністрів, а в контексті того, що все ж таки триматися за свою посаду. Дякую. Пане Андрію, якраз в цьому контексті, от минулу годину, здається, з Краматорська дозвонювач дзвонив і сказав, а чому така дійсно коротка лавка запасних? Так виходить, що зараз знову повертаємося до, скажімо так, старе вино, вірніше, молоде вино в старій міхі не виходить, то старе вино в молодій міхі. Так виходить, Хорошковський, той самий Аваков претендується. Одним словом, одні збиті льотчики. Дивіться, тут питання навіть не чи довга, чи коротка ця скамійка, а чи до якості того, кого можуть призначити. Наприклад, якби не було потреби в системній зміні, то у фракції «Слуга народу» знайшлись би заміни приблизно такої ж самої якості, як пан Гончарук. Але ж тут треба погодитись з паном Корнієнко, заступником голови фракції, головою партії «Слуга народу», що потрібні системні зміни. Тобто Кабмін, він є таким научним втіленням непрофесійного підходу цієї влади, неадекватності тим викликам, які є. Тобто навіть вже... ми бачимо, провал медичної реформи тільки зафіксований ще глибше. Так, визнаю вже навіть керівництво цієї фракції, що не справився з задачею. І дійсно, питання в тому, що потрібна фігура, яка буде здатна системно, за новими правилами, системно перебудувати роботу Кабміну. А звичайно, у «Слузі народу» таких кандидатур, м'яко кажучи, в обмаль. Дякую, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? І ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Пані Галина зі Львова. Будь ласка. В мене, знаєте, таке враження, що в нашій Верховній Раді щось пороблено. І навіть ксьонц-екзорцист їм не допоможе. Бо вони, коли йдуть на вибори, вони говорять одне, а як сюди попадають, то в ту купівлю вони зовсім міняються. Таке враження, що вони живуть на іншій планеті. То не рішення, то приймається проти народу. Ніяка лавка запасних їх не спасе. Ну, я вам хочу сказати, я живу в селі. Землі не дають, нема, але добре продають її, будують будинки. Дрова треба купляти, тому що на газ не витягуємо, пенсія мала. А тепер ще добре зробили. Я ніколи не дивилася російське телебачення, а тепер в мене тільки російське. І я всю правду про нашу владу отримую з російського телебачення. Тому що то, що ви все говорите, нічого не допоможе. Не лавка, не тюрма, нічого. Тільки їх треба всіх закрити і знищити тим коронавірусом. Інакше ніякого ладу в країні не буде. Дякую. Дякую. Пані Галино, дійсно, ну, не можна бравувати, звісно, тим коронавірусом, але з іншого боку, є така чорний гумор, порада всім, хто якби відчули ознаки коронавірусу на собі, то не треба поспішати на карантин, все ж таки треба піти в САБУ, в НАБУ, ШНАБУ, Офіс Президента, попитатися про боротьбу з корупцією, поспілкуватися в Верховній Раді з депутатами, як виборець, і аж потім лягати в лікарню. А якщо так на повному серйозі, оце ж дзвінок відчаю. Влада, виходить, вона провалила навіть найелементарніші свої обіцянки, які формувалися з цього, скажімо так, політтехнологічного фільму «Слуга народу». Ну, ви розумієте, складно було очікувати, ну, очікували, звичайно, багато позитиву, але просто варто згадати той феєричний документ, який був презентований Гончарком одразу. Мова йшла про програму дій уряду, розраховану на 5 років, де там говорили про те, що буде 50 мільярдів інвестицій, значить, в Україну, на 40% буде збільшуватися, наша економіка буде відповідно зростати, ну, і так далі. Ну, звичайно, такий там амбітний дуже план, десь на межі, відповідно, з казкою, а далі Гончарук
говорив про те, що кожен з міністрів має запропонувати на основі цього загального такого доробку конкретну дорожню карту свого міністерства з показниками ефективності KPI, які так одним словом відповідно називають, коли можна було відслідковувати. Нічого подібного не було. Натомість ми отримали відповідні плівки, яких сам Гончарук розповідав, що він не дуже орієнтується в ті ситуації, і намагалися він профан. Так, і намагалися в там стратегічною сімкою чи там дев'яткою, скільки там було цих людей, знайти типу пояснення для президента з приводу того, що відбувається. Тому тут складно очікувати позитиву. І, безумовно, найбільша проблема Гончарка була в тому, що він не визначив тригерів, так, головних напрямів, сфер економіки України, які будуть давати можливість її відповідно якось розвиватися. Тобто говорилося виключно про те, що от ми там ринок землі відкриємо, буде все добре, ми там гральний бізнес там здобудемо, там якісь там 3-9 мільярдів там можливих, ми от приватизацію проведемо малу, середню і так далі. Ну і там знову ж таки мова йшла про десятки мільярдів в трильйонний бюджет, які і так недовиконуються. Тобто очевидно, що там були системні проблеми і навряд чи дійсно вони можуть виправитися. Тому і зараз піднімаємо питання про зміну уряду, але знову ж таки не все так просто, тому що повертається до того, що без того, щоб Гончарук не записав заяву, жодної відставки завтра не в середу не відбудеться. І навіть тут проявляється його цинізм, хоч ми можемо зрозуміти, що сам Гончарук, як людина, яка, скажімо так, в нас в народі називають її тазі з кукурудзи, тобто він такий вискочка. Але при тому всьому, якщо він нещодавно ще буквально був на розгріві на тих всіх ток-шоу, так, в якості масовки там за 100 гривень чи за 150, і тут моральний аспект. Пане Андрію, от ви спілкуєтесь теж з депутатами, з кандидатами, депутатами, впливовими людьми. Моральний аспект людини, яка готова була би на будь-яку фракцію, він би будь-що говорив тільки, щоб стати депутатом. Його не просто депутатом, він став прем'єр-міністром країни, і він при тому всьому в тій телефонній розмові сумнозвісній обзиває президента, який його поставив на ту, грубо кажучи, халяву, дав йому ту халяву. От моральний аспект цієї людини, він має право бути прем'єр-міністром? Ну дивіться, що стосується морального аспекту і те, як це сприйняв пан Зеленський, на це було видно, що називається, незброєним оком під час цієї розмови. Тобто те напруження, яке було між ними, воно визначило те, що цей прем'єр вже довго не буде виконувати свої обов'язки. Зараз, звичайно, є проблема в тому, щоб він цю заяву написав. У нього основний інстинкт самозбереження є. Тобто він не хоче уходити. І, тобто війна з Соросом у Зеленського намічається непроста. Ключова фраза була, що на цю хвилину я написав. Тобто він ще не каже, що я не напишу заяву, ми працюємо гідно, у нас плани амбітні та тощо. Тобто мова йде про дійсно невеликий проміжок часу. Але ж, я думаю, тут не моральний аспект головний для нього, а в тому, що він хоче, ну, скажімо так, уйти, максимально відтягнути той момент, коли треба буде визначатися. Він хоче якомога довше займати свою посаду. Дякую. На цей телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви прямо в ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Алло. Так, ми вас чуємо. Будь ласка, запитання ваше. Місто Хаус, Іван. Так, слухай, земляків. Питання ваше? Плавка запасних повинна вміщувати 4-5 чоловік. З конкретними прізвищами, з репутацією, з досягненням, з освітою. І між ними повинна бути конкуренція. Дуже важко зрозуміти, погано чути. Але наскільки я зрозумію, якщо людина переймається про те, що немає чесної конкуренції між держслужбовцями на такому високому рівні, то, власне, ми, вибачаюсь, у нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Ви в ефірі. Алло, я в ефірі. Так, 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 ви в ефірі, будь ласка, запитання від вас. У мене не запитання, предложення. Будь ласка. Якщо це я з вами розмовляю. Так, 100% ви. Зараз наш президент теперішній об'явив, що кожен українець – це президент України. І якщо він не може там сказати, що не обов'язується, я приймаю свою кандидатуру на його місце. Хто?
Ваша пропозиція кандидатури на місце президента? Я правильно, я тоді справлюсь його обов'язку напрямую. Це було би так весело, якби не було так сумно, бо реально вибори заслуговує президента, вибори заслуговує того депутата, який пройшов, чи, скажімо, по списку, чи мажоритарник. Це, на жаль, проблема всіх нас. І це в всьому світі так є. Ми маємо тепер тримати покуту. Зараз якраз такий специфічний тиждень, коли треба всіх прощати. Але коли, скажімо, наша політична пам'ять така, як кажуть, коротша за пам'ять акваріумної рибки. Пане Ігоре, це був дзвінок віччю, але може ви якось відрефлексуєте? Подаруйте надію людям. Ну, дивіться, безумовно, найкращий варіант – це коли політична сила йде відповідно в парламент, в неї є лідер, який має відповідний там досвід, має відповідну довіру, вона отримує відповідну перемогу, і він стає прем'єр-міністром. Ну, логічно, да? Він може опиратися на свою політичну силу. Людина, яка має тільки самокат. Відповідні, значить, закони, ну і так далі. Ну, безумовно, Гончарук такого нема. Ви ж пам'ятаєте, коли обговорювалося питання прем'єр-міністра, від президента була така позиція, що це має бути людина, яка не була у владі раз, по-друге, вона повинна бути, значить, економістом. Тоді обговорювали і... Темна історія з його дипломами. Багато ну, в кандидатури Гончарка, знову ж таки, не звучало ім'я. Гончарука наполіг, щоб він став прем'єр-міністром, або так запропонував і підтримав цю кандидатуру Андрій Богдан. На той момент керівник офісу, відповідно... Ну, Богдан вже криші немає. Безумовно, криші немає. І, в принципі, політичного капіталу у Гончарка немає. І, в принципі, то сказати, що в ньому хтось би був сильно зацікавлений, ні. Але зацікавленість може бути якраз в розхитуваній ситуації. І уявляєте, як буде класно, коли буде показана ця от війна всіх проти всіх. Коли от хочуть зняти Гончарука, Гончарук каже, я заяву не буду писати. А ще і питання, яке зависає. Якщо він не хоче писати заяву, да, в ситуації, коли вже тобі типу, підшукують людей на твоє місце, да, тобто ж всі, ніхто не заперечував про те, що з Тігіпком велася розмова і з кимось іншими, він може ще сказати, я не буду погоджувати кандидатуру нових міністрів. Тому що лише прем'єр-міністр може внести кандидатуру міністра. Так, власне, тепер все залежить його добровільний факт подачі заяви. Йдемо далі. Черговий етап обміну всіх на всіх може відбутися вже в березні. Вчора у Мінську зустрічалися керівник Офісу президента України Андрій Єрмак та заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак. Говорили про можливість взаємного звільнення утримуваних осіб в форматі «всіх на всіх» та про виконання інших домовленостей, досягнутих під час зустрічі у нормандському форматі. У переговорах також взяли участь представники української та російської делегації. Раніше, 15 лютого 2020 року, президент Володимир Зеленський заявив, що українська влада веде переговори про повернення 200 ув'язнених українців. Знову обмінний фонд накопичився, знову черговий раз буде піар. Ми знаємо, що це тема, вона завідомо виграшна для президента Зеленського, обмін заручників. Але... Чи не аморально кожний раз говорити, що ми обмінюємо всіх на всіх, і знову якихось, виходить, знову 200 ув'язних українців? Дивіться, з юридичної точки зору це чітко прописано у мінських домовленостях. Обмін всіх на всіх. Тобто тут це те, вже третій раз міняти всіх на всіх. Те, що мають виконати. Це перше, і з юридичної. Друге, звичайно, з точки зору політичних заяв, і вже від цього фактично відмовились тоді ще, що такого обміну не буде, і почали мінятися тільки групами. І зараз це теж це другий момент. Третє, дуже важливо, що, власне кажучи, на превеликий жаль, не стільки українська сторона тут визначає, а це коли відбудеться, скільки заручників відпустять, вирішує Кремль. І в той момент, коли їм це вигідно, враховуючи їхні резони. І тому, звичайно, зараз дуже, м'яко кажучи, проблематично, що в цьому місяці російська сторона дійсно вдасться до такого кроку, щоб обміняти всіх на всіх. Я хотів би ще нагадати, коли цим займалась Ірина Геращенко, коли вона працювала в Мінську, вона казала, що Росія використовується як фактор шантажу і впливу на Україну, тобто цих заручників, які в неї є. Всіх вона видавати не буде. Що? А зараз тоді, виходить, вже нова влада теж використовує цю саму технологію? Ні, дивіться, нова влада, вона декларує, що вона хотіла би зробити. Тобто повернути всіх полонених і представити гуманітарний момент. А я розумію, що просто Зеленський, ну... має просто тему для вічного піару. І таким чином це цинічно повний обмінного фонду. Гаразд, на цей телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка. Дніпро, я вам хочу сказати, що не по волі Зеленського хлопця тепліли в плену.
Це Турчинов, це Порошенко, а звідки тільки їх витягує оттуда, що моряків, що других полонених, що 12 Дніпропетровська облдержадміністрації, автобуси родини пенсії встречали, понимаете? Надо скачать Балбаса, а хлопці всіх на всіх міняти, потому що він тільки завершає то, що вони почали. Оці от. Дякую. Дякую за питання, пане Ігоре. А все ж таки в мене є до вас питання в світлі того, що вчора в Катарі домовилися представник Сполучених Штатів і Талібан про виведення армії Сполучених Штатів. І таким чином ми переконалися, що Америка, Сполучені Штати програли в цьому регіоні. Плюс те, що з турками домовилися і таким чином курдів теж зробили крайніми. А чи не здається вам, що і українців теж, українців Донбасу, теж уже їхню долю вирішили Путін і Трамп? Ні, не можуть вони її вирішити на сьогоднішній день. Лише коли він стане президентом другий, якщо він буде готовий йти на більші якісь такі радикальні кроки і в якийсь план йому конкретно запропонують у Російській Федерації. Такі ж шанси є в Україні запропонувати якийсь інший погляд та вирішення конфлікту на сході відповідно України і також отримати його відповідну підтримку. Тому що є закономірність. Президент, який в Сполучених Америках стає, йде на другий строк, він готовий йти на більш швидші кроки у вирішенні тих чи інших відповідно проблем. Є два крила в Сполучених Америках. З одного боку є позиція Пентагону, та, або військових, які закалялися ще під час другої холодної війни, відповідно. Вони дуже антагоністично налаштовані до Російської Федерації, до її розширення впливу. І вони дуже мають серйозний відповідно вплив на те, що Трамп. Але є бізнес-крило інше. І, зокрема, і Трамп, він більше готовий заробляти відповідні кошти. Він розглядає Російську Федерацію як партнера у і економічних моментах, і у вирішенні питання з Китаєм, збалансування якихось певних сил, і близький схід, і так далі. Мені здається, що він якраз своїм виборцям американським, власне, обіцяв, що він оці всі затягнуті війни хоче закрити. Тобто, щоб там Сполучені Штати не брали участь. На сьогоднішній день Трамп не є, наприклад, такою людиною, як Путін в Російській Федерації. І там є певні системи стримування противаг, яка не дає можливості зробити так, як він хоче. Чи буде вона залишатися далі? Ну, подивимося. Можуть бути відповідні нюанси. Але треба розуміти, що позиція Володимира Зеленського по обміну чітка. Він хоче дійсно повернути відповідно всіх. Але Російська Федерація наполягає на тому, що це всіх утримуваних на всіх відповідно утримуваних. А верифікація утримуваних, вона дуже складна. Оскільки ми говоримо, ми знаємо, що у вас є ця людина. Тобто, це може бути кримінальний. Звичайно, чи немає. Ну, звичайно, там багато нюансів. Ви ж розумієте, є позиція Служби безпеки України, наприклад, яка говорить про те, що людина, яка ще не в завершеному процесуальному статусі, не може бути відповідно обмінена. Це звичайно, теж є відповідна проблема. У нас є телефонний дзвіночок, потім продовжуємо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Добрий вечір вам. Добрий вечір вам. Я наблюдаю за вашим каналом. Я спостерігаю за вашим каналом. Дуже давно. Дякую. І ось як мені дивлюсь, що говорять, що Гончарук там такий, що, ну він образований там і постельне. Я проживаю в селі, недалеко від нас поселок Червоне, була така лікарня. Кучу людей лічилися з десятка сіл. Зараз закрили, все закрили. Ну, коротше, ви розкажіть мені, як можна тепер вижити тим людям, які живуть? Дякую. Які? Ну, це більше дзвінок вічі, тому що як ви можете порадити, як вижити в селі Червоному? Чи можемо знайти рецепт? Ні, ну, звичайно, там потрібно дуже обережно підходити до... Ну, людина каже, що ви не чіпаєте Гончарука, але при тому каже, як вижити людям. Ні, давайте почнемо з лікарень. Да? Тобто, звичайно, треба враховувати місцеву ситуацію і не, скажімо так, робити такий універсальний рецепт цієї телемедицини і інших технологій, які зараз розвиваються. Тому що ці лікарні мають бути. Що стосується Гончарука, то питання є інше. Тобто він може там в деяких
питаннях, зокрема, там, він же все ж таки виконував теоретичну роботу, там, консультації, консалтингом займався до того, як став міністром. Там він, мабуть, спеціаліст. Але що стосується його кваліфікації і його адекватності тим викликам, масштабам, які стоять перед країною, це зовсім інше питання. І, на превеликий жаль, для нас всіх він не є професіоналом передим, з досвідом, який розуміється на тих проблемах. Він сам самокритично сказав, він профан в економіці, дійсно. Він сам визнав. Гаразд, ми йдемо далі. Телеканал для тимчасово окупованих територій під назвою «Дім» розпочав своє мовлення у тестовому режимі. Сьогодні в Києві презентували концепцію нового медіа. Державний розважальний інформаційний канал «Дім» мовитиме на тимчасово непідконтрольній території Донбасу українською та російською мовами. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення дозволила переоформити ліцензії та тимчасові дозволи каналу UATV мультимедійної платформи «Іномовлення України» на новий канал для окупованих територій. За словами виконуючого обов'язки генерального директора телеканалу UATV Юлії Островської, новий телеканал дозволить глядачам почути правду про Україну. Головна мета нашого каналу – це повернення політичного, культурного і суспільного життя України на в порядок денний громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях наших, і пробуджувати відчуття єдності і, ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян. Знаєте, коли чую такі красиві терміни деокупація свідомості, я починаю згадувати, що «Дім» або російський «Дом» вже були серіали «Дом-1», «Дом-2», «Дом-3», «Дом-4». Кожний рік там вже їх безліч тих сезонів, коли, скажімо, збираються в одній хатині молоді пари і протягом між собою виясняють, хто кого і за що, і за стільки. На вашу думку, чи може дойти до людей там, на тимчасово непідконтрольній території Донецької та Луганської областей, новий телеканал, коли самі розважальні українські канали самоблокувалися в супутниковій мережі. До речі, телеканал КРТ транслює для всіх досі і безкоштовно. Ну, до речі, прийняли рішення, що за 2 тижні буде знято відповідне це кодування, і всі телеканали знову будуть у відкритому доступі. Це би рішення було. А тих 600 тисяч, що закупили ті коробочки? Ну, це вже, да, це інше питання. Важливе теж, я погоджуюся з цим. Справа в тому, що більша проблема, яка зараз менше міру обговорюється, це чи здатна Україна розповсюдити цей сигнал на окуповані території. І відповідь, скоріше, ні. Тому що ті станції, які будувалися, які ретранслюються відповідь сигнал, вони збудовані не в тому місці, раз, тому що логістика неправильна була, раз. Друге, це питання в тому, що в них висота не та, і охоплення сигналу, яке там набагато менше, ніж має бути. А щодо того, чи зможе повпливати, це питання буде змістовного наповнення даного каналу, яке воно буде, ну, поки що ми не можемо уявити. Є багато ідей, там, концепцій і так далі, але, відповідно, треба буде дивитися. Ще важливе питання з приводу медичної реформи. Давайте не забувати, що у нас зараз другий етап і починається ще. І на попередньому вже, да, була значна частина лікарень закрита, а от, зокрема, от Юрій Бойко зазначав про те, що третина лише громадян України підписала декларації з своїми лікарями. І лише під цю третину будуть виділятися відповідні кошти. Тобто інші, це приблизно десь 13 мільйонів громадян, вони можуть залишитися взагалі поза тим, хоча б того пакету гарантованого, який відповідно дає держава. Це теж великий виклик для пана Гончарука і для пані Скалецької, чи залишиться чи ні, яка буде. Тому, зізнаюся, що я тут в Києві. По медичній реформі в нас буде ще багато питань. Я в Києві і змушу сказати, що я не підписав ще декларацію. В силу різних причин. Абсолютно, можливо, ну, об'єктивно. Гаразд. Люди з сіл, які телефонували, їм складно може було добратися. Ми надамо вам слово, у нас є телефонний дзвіночок, ймовірно, до цієї теми, і йдемо далі. Доброго вечора, прямому ефірі. Добрий вечір. Вибачайте, я дзвоню з Івано-Франківської області, у мене питання, ви говорили про землю. І хотів просто, бо про політику не хочу говорити. От я живу у Франківській області, а я роджений в Одеській області. У мене лишився 1 гектар приписаної землі. Ну, мені туди далеко, обробляють чужі люди. А от як,
Чи не можна хоч половину чи третину, щоб я міг тут, а на когось там переписати місцевого? А чи, пане Андрію, можете ви тут зарадити консультації? Я думаю, що до юристів треба звернутися якимось чином. Я теж, мені здається, да. Що там, де розпайовано, мені здається, що там вже не можна міняти на іншу область, навіть якщо ви були прописані в Одесі, а зараз на Івано-Франківщині. Йдемо далі. Україна не святкуватиме День Перемоги. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко в інтерв'ю каналу «Україна-24» розповів, що президенту України Володимиру Зеленському не надходило запрошення взяти участь на Раді в Москві на честь 75-ї річниці закінчення Другої світової війни. Він також заявив, що Україна не святкуватиме 9 травня. Позиція наша залишається зараз такою, як вона є. Ні, ми не збираємося святкувати 9 травня. Ми, як і весь європейський континент, через 75 років готові зрозуміти, чому сталася ця трагедія, готові один одного вибачити. Ми вважаємо, що саме в цю сторону має йти. Святкування, це має бути святкування, святкування того, що нарешті континент знаходиться 75 років, якщо не рахувати наші 6 років війни, в відносному мирі. Попри схожу позицію попередньої влади, саме 9 травня тисячі українців в Києві та в інших містах країни проводять традиційну акцію «Ніхто не забути, нічого не забути» та святкують День Перемоги. Нагадаю, в Україні в 2015 році з'явився День пам'яті та примирення, який визначається 8 травня. І в цей день проводять офіційні державні пам'ятні заходи. Пане Андрію, власне, під тим кутом, що от ми обговорили про той дом чи дом-2, оце що телеканал, і коли, скажімо, на тій індустріальній частині тимчасово непідконтрольних Луганської та Донецької областей почують оце. Яким чином можна шукати примирення і яка ефективність того ЗМІ, коли от така риторика? Дивіться, є тут дві площини. Перша, дійсно, офіційна позиція держави. Ви нагадали, що в 2015 році було визначено, що 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення. Але ж друга сторона полягає в тому, що ніхто не забороняє 9 травня відзначати. Тобто, якщо для людини, особливо там похилого віку, для цих людей це головне свято, яке вони звикли все життя відзначати, вони виходять і відзначають. Тобто, я думаю, що не треба тут штучно протиставляти від значення 8 травня та 9. Тобто, і цей день можна, і перший, і другий теж. Дякую. Пані Ігоре, під тим кутом я, як журналіст, завжди 9 травня роблю відеозйомки. Біля Вічного вогню, там біля Києво-Печерської лаври, на тому пагорбі. І ви знаєте, я мушу сказати, що влада спеціально провокує там ситуацію, коли там дає карт-бланш різним там неонацистським організаціям, які там нападають, починають там кричати, принижувати. Там скільки ж тих, дійсно, кілька тих ветеранів справжніх лишилося. Ну, безумовно, таку ситуацію не можна допускати. Ну, треба розуміти, що у нас попереднє 8-9 травня визначалося за попередньою владою, за Петра Порошенка. Зараз ми побачимо, як буде відповідно нова влада на це реагувати. Ну, безумовно, я не бачу нічого поганого в тому, щоб 8 числа згадувати якраз ті проблеми, які можуть принести тоталітарні відповідно режими, ту трагедію, які вони приносили, а 9-го визначати героїчний подвиг конкретних людей, які захищали свою відповідно батьківщину і були в певних умовах. Ви зрозумієте, що нам зараз здається по одному, ми начебто більше знаємо там про Другу світову війну і про те, хто як там де її починав, і які там готувалися майбутні там плани. Але все одно люди, які жили в той час, ну, вони були в одній парадигмі, в одних відповідно умовах і відповідно чином на них реагували. Тому, безумовно, не можна забувати про це. Мої дідусі всі були відповідно на фронті, всі воювали, всі мають нагороду. Тому, в принципі, я завжди буду пам'ятати і ті поранення, які часто призвели до досить швидкої відповідно їхньої смерті, і за той подвиг, який вони робили як конкретні особи, захищаючи свою родину і свою країну. Дякую. Але ви знаєте, от я пацифіст, тобто я не прихильник військового вирішення економічних і політичних проблем. І тим більше я з Західної України, з Галичини, де, скажімо, але той мій дід по маминій лінії Яків Якович Кобилянський, земля їм пухом, власне, він теж був в Червоній армії, теж мав дуже престижну медаль цю солдатську за отвагу, мав орден Червоної зірки.
І я знаю, що в день перемоги він був, мав надзвичайно поганий настрій. І, власне, він пригадував, можливо, тих своїх друзів, які там загинули. І взагалі дуже важко пояснити простому мешканцю, скрім центральної України, де формувався патріотизм, власне, на такій стезі ще від 17-го року, від часів, як дехто каже, чи жовтневого перевороту, чи жовтневої революції. Але коли на Західній Україні, коли в одному селі, може бути, через річку перейшов там вже Польща, через річку перейшов там Чехія, ще через річку там словаки чи угорці, і кожна країна з тих всіх тебе хоче використати в якості гарматного м'яса. І реально людини є така бажання просто лишитися живим за будь-яких обставин, щоб дати життя іншим. З точки зору зараз, коли ми знаємо, що і 8-го, і 9-го буде просто, грубо кажучи, політичний піар за справжніх ветеранів, а їх лишилося кілька, може кілька сотень, ймовірно, може максимум тисяча, про них ніхто не буде згадувати, що їм треба там ліки, достойні якісь там проживання і тому подібне. Як цей піар зупинити? Я з вами не погоджуюсь, що ніхто не буде згадувати. Саме тому, що Зеленський позиціонує себе як президента, який до людей звертається. Тобто у нього там є декілька його фішок, коньків, зокрема там діти. І він теж, от пам'ятаєте моє слово, він обов'язково звернеться до цих людей, подякує їм особисто. Він такі речі пане любить. Пане Андрію, ви зрозумієте, що якщо приїде Трамп, якщо так станеться, що Трамп приїде до Путіна, а України не буде. А Україна чи не найбільше поклала життів в час Другої світової війни? Для того, щоб туди поїхати, по-перше, потрібно отримати запрошення. Як пан Пристайко сказав, запрошення немає, і ми там, тобто пан Зеленський, вибачте, участі брати не буде. Коли буде запрошення, тоді вже можна буде обговорювати, чи варто йому туди їхати, чи на яких умовах тощо. Поки що запрошення немає, і про це не йдеться предметно. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Доброго вечора, Дніпро. Будь ласка. Я хотів би сказати, що це може часне висловлення Пристайка. Його тільки за такі розговори гнати треба в шею. Понимаєте, у мене два діда там воювали. Дядя погиб на Невському п'ятачку, 700 тисяч там лягло наших. Їздили ми 3 роки назад жінка під Лінінград. Нічого страшного. І у Зеленського теж воювали два діда. Ну поїде, не поїде, це його. Я б поїхав, звісно. Ну, це його лічне діло, президента. А не Пристайка буде рішати. Дякую. Пане Ігоре, в тій ситуації, чи може бути таке, що пан Пристайко, очільник Міністерства зовнішніх справ, висказав свою точку зору, а не як одного з найвищих посадових осіб держави? Ну, ви розумієте, зазвичай позиція влади, вона є консолідованою. Але, на жаль, зокрема, і в Міністерстві закордонних справ у нас буває так часто, що Єрмак каже одне, президент дещо інше, і Пристайко каже відповідно третє. Тому, певно, неузгодженості, звичайно, може бути. А щодо того, чи може Зеленський їхати до Москви, ну, безумовно, не може до тих пір, поки не буде вирішено модальності співіснування з Російською Федерацією. І до тих пір, поки не буде вирішено питання щонайменше по Донбасу, Крим, відповідно, ще складніше, але ну, до вирішення цих питань навряд чи може. А чи може Трамп поїхати? Ну, мені буде цікаво подивитися, якщо Путін з ним все ж таки домовиться і він поїде в Москву. Я в цьому сумніваюся, насправді. Дякую, йдемо далі. Від сьогодні розпочався Великий піст. Напередодні упрощену неділю предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, благословив усіх віруючих із користю для душі пройти Великий піст. Та нагадав, що він не для того, щоб ми себе вбили постом, а для того, щоб ми вбили свої пристрасті, очистили думки та душі. Святой Великий пост является особенным временем, как и праздник Пасхи является особенным праздником. И в этот период времени человек должен, насколько он может, в меру своих способностей, усердия, ревности, потрудиться над тем, чтобы с помощью молитвы и поста очистить себя от всякие скверны плоти и духа, и чтобы встретить в радости и в мире душевном
Світлий праздник Христового Воскресіння. На період Великого посту блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій благословив православним здійснювати особливе молитовне правило «За мир в Україні». Це важко, звісно, бо тому що це дійсно сьогодні перший день посту. І вже згадуваний мною мій дідусь, Яків Якович Кобилянський, який, власне, був ветераном Другої світової війни, воював в Червоній армії, він казав, що піст – це не те, що до рота гріх, а те, що з рота. Мається на увазі, що не має бути зараз лайки, образ, примирення, а не там дієта, хто там м'ясо не їсть, там, чи рибу їсть. На вашу, ви особисто, ви дотримуєтесь посту? Взагалі, що вкладаєте в поняття «Великий піст»? Адже для кожного практикуючого християнина все ж таки Воскресіння Господнє і піст перед ним, і підготовка до цього свята, до цього чуда – це, напевно, основний обряд. Дивіться, священнослужитель вірно сказав, що це головне, щоб підійти очищеними з миром душі до світлого праздника Христового Воскресіння. Тобто, звичайно, це можливість для віруючих людей, щоб вони очистили дійсно не просто там щось їли, щось не їли, а щоб у них думки були чисті, щоб у них наміри були чисті і щоб в душі був покій. Дякую, пане Ігоре, ваша 30 секунд. Да, безумовно, ви правильно зазначили, що мова не лише йде про режим харчування, а в першу чергу це про думки, про душу, про те, щоб дійсно стати добрішим до людей, більш розуміючим та, ту ситуацію, яка є. Особливо в ситуації, яка зараз склалася в Україні із військовим відповідно конфліктом, і ми бачимо, що ситуація коронавірусу може нас розділяти, та, і можемо досить забувати про те, що ми маємо підтримувати відповідно один одного в цій ситуації. Тому таких роздумів дуже не вистачає українцям. Дякую. І це якраз в контексті того, що ми ще маємо певний релігійний конфлікт міжцерковний. Гаразд, час програми вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.